Слава Ісусу і Христу, мої дорогі друзі! Ви на каналі Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і сьогодні я покажу вам четверту серію, або точніше, ми разом з вами будемо переживати четверту серію нашого проходження за сучасний Четвертий Рейх у 2024 році. І так, друзі, це уже четверте по рахунку нашої проходження, тобто серія. На цей раз ми розпочнемо свою стартову кампанію з 2017 року, доживемо до 2024 року, побачимо, як зміниться Німеччина і побачимо, як зміниться весь світ. Тож, запрошую вас додивитись даний відеоролик до кінця, поставити вподобайку, порекомендувати своїм друзям, поділитися відеороликом, це дуже важливо, і максимально довго подивитися цей відеоролик, тому що так YouTube мене помітить і так більше наших гравців, глядачів буде знати, що є такий хлопець, фатьов, цімбура із Закарпаття, як Сергійко. І так, розпочинаємо ми 25 марта, або ж березня 2017 року. Ми видимо, що картина у світі є наступним чином, це ідеальна альтернативна історія, яка розпочинається з того, що націоналістична або ж фашистська Італія оголосила війну Лівії. У попередній відеосерії ми подарували перемогу фашистам в Італії, і вже в 17-му році вони роблять такі чудеса, висадили біля Тріополі, намагаються підкорити Лівію, думаю, у них шанси є на те, того, що фашистська Італія, яка підтримується нашими військами, обучається нашими військами, вона має дуже великі перспективи вийти з цього конфлікту доволі таки на гарних умовах, що, власне, ми будемо спостерігати разом з вами. Паралельно з тим, нарешті, ми вирішили у жовтні 2017 року кризове питання із електроенергетикою. Я будував і відновлювальну енергетику, я будував і ядерні реактори, то, що націоналістична Німеччина їй, ну, по суті, все одно. От їй все одно, там на зелений світ і тому подібне, вони хочуть розпосудити свій вплив, розширити свій вплив, власне, оце вони роблять любими способами, які доступні. Італія підкорила Лівію та захопила цю територію собі. Таким чином, от повертається 936 рік, або ж минуле століття в нашій альтернативній історії. Ми бачимо, що станом на 17 року, економіка Німеччини процвітає, ну і знову ж таки у нас намагання зробити переворот у Данії. Це вже і в попередній серії ми робили, не получилося. От навіть і тепер ми стараємося робити, теж не получається. 2-3 рази підряд у Данія стоїть, націоналісти до влади ніяк не можуть прийти. Це для нас трагічно, того, що в мене на Данію плани доволі таки свої впевнені. Вони полягають у тому, що ця територія буде приєднання не як рейхкомісаріат, не як маріонеточна держава. От, власне, за третім способом, спробою у сьогоднішній відеосерії і за попередніми невдалими 4 способами в минулої серії, ми змогли все ж таки зробити цю націоналістичну державу, де, власне, згодом будемо робити її маріонеткою і де, власне, згодом ми приєднаємо цю територію, як я вже казав, до Четвертого рейху. Економіка процвітає, але це питання часу, того, що, ну, дивіться, у нас спричинена 19% міжнародної напруги. Власне, із цих 19, 16 є те, що Німеччина за своїми агресивними діями робить у світі. Це є лише такий мінімум. Світ стає нестабільний. Німеччина націоналістична підкорила Австрію, Чехію у попередніх серіях. Сьогодні вона підкорить, от дивіться, станом на, напевно, 20-го або 21-го року, вона підкорить Данію. Отож, от 3 європейські країни приєднаються до Четвертого рейха, і ця маса, от велика, стає ще більше і більше, вплив її росте. Ми також намагаємося в кінці 19-го року зробити переворот в Україні, яку очолює Віктор Ющенко. То ж саме, не пригадую, чи може і пригадую, попередні з відеосерії ми пробували Ющенка теж кишнути, як кажуть чехи, до пердели, але це не получилося так само, як і не получається тепер, тому що демократичні інститути і народ, який підтримує Ющенка, вони доволі такі сильні, тож доведеться зачекати до його кінця каденції, щоби от популярність партії падала за неефективних реформ і тому бла-бла-бла, щоби зробити переворот і привести націоналістів і згодом замаріонетити Україну.
Наша задача – це одвічне повернення територій від Польщі, які ми втратили після Другої світової війни. Тож 11 грудня 2019 року ми формуємо привід до війни із Польщею. Чи будемо ми вести військові дії у сьогоднішній відеосерії проти поляків? Ну, час покаже і покаже геополітика. Тому що не хотів би я розпочинати Третю світову війну, поки не укріпиться наша економіка і наша політика. Італійці продовжують свою кампанію в Ефіопії, а японці відмовилися, які доволі таки являються уже нашими маріонеточними маріонетками, японці відмовилися від оборонної політики, і сама Японія, я не знаю, мені вдалося її зробити маріонеточною, тож це дуже файно. Але маємо прикрі новини. З того, що як розпочинався націоналістичний шлях, уже вкотре в Італії повертаються демократи. Ми пробуємо зробити переворот в Україні, це не вдається в 2020 році, в березні місяці, тож продовжуємо і будемо лишати це, от, як я вже казав, на кінець каденції Віктора Януковича. Блін, Віктора Ющенка. Так, Віктора Ющенка, вибачаюся. По фокусах ми виконуємо всі промислові, економічні, військові, націоналістичні фокуси, тож станом на березень 2020 року контенту у нас залишилося десь, думаю, до 2030 року. Тобто усі німецькі фокуси ми можемо виконати до 2030 року, а потім уже будемо бачити по ситуації. Робимо переворот в Італії. В Італії це вкотре дає спричинює громадянську війну, яка розпочалася 3 травня 2020 року. Я вже з цими італійцями маю мороку, як кажуть у нас на Закарпатті, з першої відеосерії. Ну, з другої, бо, власне, перша у нас було прихід націоналістів, друга їхнє закріплення, ну, третя-четверта серія. Ні, з другої, бо там навіть в другій серії ми намагалися зробити перевороти в сусідніх країнах. Я маю з ними мороки того, що вони постійно вони приходять демократи, я не можу укріпити фашистську партію там. Білорусія пропонує угоду про свої удобрення, ми погоджуємося з ними. Україна вже нарешті, дивіться, станом на вересень 2020 року, в Україні вже більше націоналістів, але і так я не годен получити бажане, не годен отримати те, що я бажаю. Ми вже пробували змістити 5 разів лише в цій відеосерії Ющенка, і це ніяк не виходить. Що стосується італійської кампанії, то на кінець 2020 року націоналісти мають успіх, і вже на початку 2021 року наші німецькі війська, це 7 дивізій ударників, ідуть і прямують на Рим, що, власне, дуже успішно його захоплюють. Я повторюся, але з Італією у нас спільна історія. От навіть під час нашого проходження я настільки намагався їх повернути до націоналістів, що вже, ну, просто немає слів. Також ми отримали приємні новини. В цю політику за океаном я не втручався. В Америці справді розпочалася громадянська війна, вона розпочалася не за участю Німеччини, тобто ми не впливали на американський континент, але станом на тепер, от те, що я бачу, реакціонна політика підняла бунт проти Сполучених Штатів Америки. Я буду, звісно ж, допомагати реакціоністам, тому що з ними мені легше буде договоритися, а навіть те, що в Америці розпочалася громадянська війна, дасть нагоду Четвертому Рейхові ще більше, ну, посилювати свій вплив в Європі. Того, що Америка слаба. От навіть якщо цю громадянську війну реакціонна політика програє, то це буде говорити нам лише про те, що Америка ніколи вже не буде така сильною, як була до 21-го року, і в подальшому вона не буде нам мішати вести більш агресивну свою політику. Ми привели до влади Італії націоналістів, але знову, за те, що ми привели їх до влади, багато країн, які окупувала Італія, вони повернулися і отримали свою незалежність, що є доволі таки правдоподібно. 13 червня 2021 року ми намагаємося своїми військами допомогти тій стороні в громадянській війні в Америці, яку, ну, з якою нам буде найлегше домовитися і погодити деякі умови. Ну, по розподілу світу та економічному розподілу. Також ми надаємо ленд-ліза, який життєво важливий, але це 5%
від нашого виробництва щомісячно. Воно не так багато, ну, але поки що ми являємося єдина країна, яка допомагає цій стороні Америці. Власне, тій іншій стороні демократичної Америці допомагає весь демократичний світ, який ще залишився в наші часи. Тож, не дивно, що на кінець 2021 року в Сполучених Штатах Америки вже явно виражено получається те, що демократи отримують, по суті, перемогу у цій громадянській війні. Ну, а ми, власне, добиваємося того, що в нас виправдовуються привіди до вторгнення у польську державу. Але цього робити я поки що не буду, того, що нам іще, нас чекає попереду відновлення та нас чекає попереду укріплення держави. Сполучені Штати Америки повертають контроль над своєю всією територією 30 жовтня 2021 року. Таким чином, президент Мітт Ромней, він об'єднує Америку, але уже в квітні 2022 році із-за послаблення західного світу у нас є нагода замаріонетити Данію як державу, що, власне, успішно ми і зробили. Неважливо, як іде політика, важливо те, що громадянська війна, яка негативно відбилася на всьому світі в Америці, тобто Сполучених Штатів Америки, дала нагоду і припіднесла націоналістичні партії в світі, в Європі ще більше. Тобто популярність націоналістів як партія, що укріплюється, стає сильною, вона стала настільки зашкалювальна, що 30 червня 2022 року ми зробили переворот в Україні, і того ж самого числа ми привели до влади маріонеточний режим на територію України. Скажете ви, це неймовірно, нереально, але насправді це реально. Ми бачимо навіть, що Китайська Республіка захопила Тайвань, це все, от бачите, що означає послаблення Сполучених Штатів Америки. От американці послабилися і весь світ посипався. Четвертий рейх інтегрує у січні 2023 року Данію як державу, таким чином ми отримуємо контроль над їхньою територією, економікою, ресурсами, армією, флотом та авіацією. Геополітично у цій четвертій частині нашого проходження наш рейх став настільки потужним у Центральній Європі, що зміг, от дивіться, станом на 13 лютого 2023 року із партією націоналістичною, яка ще поки що перебуває у при владі в Італії, ми формуємо альянс ось Берлін, Рим та Токіо. Це означає те, що таким чином, так як японці являються нашими маріонетками, італійці будуть нашими союзниками. У лютому 2023 року ми об'єднуємо ось і знову ж таки банда знову разом. Ми повертаємося до попереднього століття. Четвертий рейх, ну, власне, робить все те, що робив попередній його рейх, захоплює території, але вже іншим способом. В нашій альтернативній реальності єдина надія – це на Китай та, ну, як би то дивно не звучало, на, ну, по суті, на Росію, яка ще поки що стоїть і яка ще поки що намагається, от, власне, протистояти нашим зовнішнім викликам і втиску Німеччини, ну, на внутрішню політику Європи та взагалі на цілий світ в цілому. Я був здивований тоді, коли 19 лютого 2023 року до нас приєдналася Франція, ну а також у вересні 2023 року, за того, що Америка була послаблена, я все ж таки настільки натиснув на неї, розповсюдив свій вплив, що намагаюся от тепер таким чином зробити переворот в Америці та знову ж таки взяти під контроль найбільш могутню в минулому країну, яку тільки бачив світ. Але це спричинило 10 вересня 2023 року до громадянської війни, тож Америка за останні 2 роки має 2 громадянські війни. На цей раз це вже наша рук справа, тож можу сказати те, ну що можу сказати? Можу сказати те, що наша ціль і наше намагання –
зробити світ кращим, воно йде ну, дуже добре. Дивіться, Югославія приєднується до нашого альянсу, але це світ не краще в плані економіки, соціального забезпечення людей, полегшення життя людям. Це світ краще для самого Четвертого рейху, який намагається захопити весь світ любими способами. От на даний момент спосіб номер один – це вплив, який зростає щоразу, щодня у світі, за рахунок того, що Німеччина щоразу, щодня укріпляється та несе свій вплив на сусідні країни. Ми вже змогли контролюємо Україну, ми контролюємо вже пів Європи. Найбільші сильні країни Європи являються або ж нашими союзниками, або ж симпатизують нашому націоналістичному рейхові. Єдина задача тепер для рейха стоїть в тому, що із-за утрати України ОДКЕП на чолі з Російською Федерацією та Білорусією з їхніми союзниками, вони будуть намагатися повернути Україну до лону свого ОДКЕП. Ми вже, власне, цього не допустимо, тому я будую фортифікаційні споруди, я будую дуже багато протиповітряної оборони для України. Ми будемо перенаправляти туди війська, і, власне, за того, що наші війська будуть там, це дасть нагоду Україні вистояти, вижити, або, можливо, навіть уникнути вторгнення зі сторони ОДКЕП. Натомість перенесися ми у 30 вересня 2023 року в Америку, ми спостерігаємо таку картину, що наша нібито стартова кампанія була успішна. Націоналістичні батальйони перемагають демократів, але це все міняється під кінець 2023 року. Нас тиснуть нас доволі сильно, тому що знову ж таки Америка, яка являється союзником і лідером НАТО, вона кличе на допомогу своїх союзників, тому от станом на 1 січня 2023 року світ поділився на чотири частини. З однієї сторони це ОДКЕП із Росією, з іншої сторони це Китай, а з іншої сторони це націоналістичний рейх у Європі, ну і НАТО, західний світ, який ще намагається з британцями контролювати та укріпляти світ. Якщо говорити по армії, то наша армія майже мільйона досягла. Якщо говорити по економіці, то економіка трошки хромає, того, що півсвіту за рахунок того, що ми спричинили 70% міжнародної напруги, оголосили нам ембарго. Тож я піднімаю податки, це не подобається людям, але вже ніхто нічого зробити не зможе. І у п'ятій частині, яка буде неодмінно, якщо ви будете бажати активним і будете активними під час нашого цього проходження і перегляду, ми будемо з вами уже, ну напевно, що здійснювати наймасштабніший план та задум Четвертого рейху, а це захоплення Європи любими способами. Дякую, друзі, за увагу, бережіть себе, був радий показати вам четверту частину нашого проходження, і ще побачимо.